Доброго дня, 17 година, на ЮА «Поділля» випуск новин, в студії ведуча Світлана Поробок. У 5% усіх пожеж, котрі стаються в Хмельницькому, їх ліквідації заважають автівки, припарковані на пожежних гідрантах. Про це розповів заступник начальника першої частини головного управління ДСНС в області Олексій Пеньков. За його словами, Державна служба з надзвичайних ситуацій запровадила всеукраїнський флешмоб «Не став машину біля пожежного гідранту», який відбувся сьогодні у Хмельницькому. Біля пожежного гідранта намалювали напис спеціальний, аби водії, які паркують автомобілі, бачили цей напис і знали, що тут автомобіль бажано не паркувати. За словами Олексія Пенькова, до сотні пожежних гідрантів Хмельницького утруднений під'їзд рятувальників через припарковані авто. За технічне обслуговування внутрішньобудинкових газових мереж тепер платитимуть люди по-новому. Про це повідомив технічний директор ПАТ «Хмельницьгаз» Дмитро Дідич. За його словами, відтепер з платіжок за газ виокремлено плату за те, що газ подається до будинків. Отож, жителям будинків потрібно укладати окрему угоду на обслуговування внутрішньобудинкових газових мереж. У результаті вони отримуватимуть окремий розрахунок на оплату цієї послуги. Дмитро Дідич додає, подібні зміни обумовлені вступом в дію нового закону про надання житлово-комунальних послуг та кодексу з газорозподільних мереж. Оскільки відмінено технічне обслуговування внутрішньобудинкових мереж, яке ми раніше проводили за кошти, передбачені в тарифі, але, на жаль, на сьогоднішній день ці кошти виведені з тарифу, і через те ми вимушені перейти на ринкові відносини. Щодо відповідальності за технічний стан газових мереж, то ця відповідальність прописана законодавчо, і вона покладається на власників або співвласників. Укладений договір тут симетрично перекладає відповідальність на виконавця робіт. Зазначу все ж таки, що виконавець несе відповідальність за ту проведену роботу, яку він проводив. Червонокнижні орхідеї цвітуть у Національному природному парку Мале Полісся поблизу Ізяслава. Їхня наукова назва – коручка чимеринкоподібна. Ця квітка – представниця рідкісного виду родини орхідних, які зростають у вологих лісах Полісся та Карпатського регіону. Рідкісну квітку їздили шукати і ми. На червонокнижну орхідею, яка саме цвіте, ми натрапили в вищині гідрологічного заказника місцевого значення з назвою «Гнилий ріг». У Національному природному парку Мале Полісся, каже його старший науковий співробітник Наталія Кратесюк, росте кілька видів орхідей. Вона дійсно є унікальною, надзвичайною, взагалі всі орхідні, а в нас їх зростає 7 видів на території парку. Вони є всі надзвичайними квітами. В основному зростає на Поліссі, в Карпатському регіоні, також зустрічається на території Гірського Криму. Зі слів Наталії Кратесюк, чіпати дикорослу орхідею не можна. За зірвану чи понівечену квітку, занесену до Червоної книги України, за статтею 90 передбачається штраф від 20 до 30 неоподатковуваних мінімумів доходів громадян із конфіскацією рослин, а для посадових осіб – від 30 до 50 неоподатковуваних мінімумів доходів громадян. Рослини, які занесені до Червоної книги, а також рослини, які занесені до європейських червоних списків, це рослини, які знаходяться під охороною. Зривати ні в якому разі ці рослини не можна, звичайно, для того, щоб зберегти сталість популяції цих рослин, зберегти їх для майбутніх поколінь. У Національному природному парку Мале Полісся ростуть 23 червонокнижні види рослин. Зараз ви бачите росичку круглолисту – хижу рослину, яка харчується дрібними комахами. І ця рослина, яка зростає в воді – хижак. Це рідкісний також червонокнижний пухирник. Він живиться дрібними річковими молюсками, іншими тваринками. А реліктова рослина з назвою «зелениця сплюснута» дожила до 21 століття з льодовикового періоду, каже Наталія Кратесюк. Стосовно тварин, то занесених до Червоної книги України на території парку мешкає 56 видів савців, комах, птахів та інших представників фауни. Світлана Поробок, Віктор Кривий, новини. Майстер-класом з виготовлення ляльки-мотанки відбувся в Хмельницькому обласному художньому музеї. За словами завідувачки науково-просвітницьким відділом музею Світлани Шимчук, захід проводиться в рамках проєкту «Майстерня родинної творчості». Як це відбувалося, бачила Леся Боровець.
12 відвідувачів обласного художнього музею завітали на майстер-клас народного мистецтва. Виготовляли ляльку-мотанку. Перед початком року їм провели екскурсію музейними залами, розповідає завідувачка науково-просвітницьким відділом музею Світлана Шамчук. Ми проводимо ось таку благодійну нашу майстерню родинної творчості. Ось такому невеличкому родинному колі товариства молодих людей з інвалідністю перспектива, а тут саме більшість таких, це народне мистецтво. Воно не просто відроджується нині, воно дає можливість людині відчути оцю доброту і красу, а головне – дбайливість, турботу оточуючих про них. Відгукнулися на запрошення відвідати майстер-клас мати з донькою – Ольга та Юлія Захожі. За словами Ольги, українські традиції мають передаватися від батьків до дітей. Прагнемо передавати всі ті знання, наші звичаї, традиції сімейні, які передаються від батьків до дітей. І тому, от, щоб ця така культура наша не занепадала, от, варто її розвивати і передавати нашим дітям. Восьмирічна Юлія Захожа розповідає, вдома часто малюють та виготовляють витинанки всією родиною. У музеї дізналася чимало нового та цікавого. Мені було цікаво дізнатися про ляльки-мотанки, яких робити. Трішки буває важко, але мама мені допомагає. Я дізналася більше про картини і більше про різних художників. На майстер-класі цього разу виготовляла ляльку-мотанку у вигляді янгола. Чому, пояснює народна майстриня-лялькарка Оксана Буймістер. Щоб більше світла засвітилося в світі, можливо, для того, щоб здійснювалися бажання, можливо, для того, щоб подарувати цим людям ще якусь підтримку, ангела-охоронця в допомогу. За словами майстрині, займатися цією творчістю вона почала з дитинства. На урок принесла чимало авторських виробів, один з яких – намисто роду у вигляді 15 ляльок-мотанок на одній нитці. Це про єдність взаємопоколінь, це про передачу енергії від нащадків до їхніх предків, це про те, що наш рід завжди підтримує і допомагає нам до сьомого коліна. І ми завжди, і він завжди готовий нам допомогти, коли ми до нього звернемося. Просто треба попросити про це. Мотанки потрібно виготовляти з гарним настроєм у гармонії з собою, радить майстриня. Тоді вони нестимуть позитивну енергетику. Леся Боровець, Віктор Кривий. Новини. Дві срібні медалі вибороли вихованці Хмельницької дитячо-юнацької спортивної школи номер 3 Валерія Заболотна і Олександр Качан на вікенд-турнірі з тенісу «Смеш Оупен», який відбувся у Вінниці. Про це повідомила тренер Тетяна Болбова. За її словами, Хмельницькі представляли 5 спортсменів. Золото і срібло отримали хмельничанки Анна Калугіна і Софія Сікорська на щорічному міжнародному кубку Івано-Франківської області з тхекондо «Кубок Довбуша-2019». Про це повідомив президент Хмельницької обласної федерації тхекондо ВТ Сергій Пісоцький. За його словами, обидві спортсменки – вихованки дитячо-юнацької спортивної школи номер 3. Більше новин дивіться сьогодні о 19:00 та о 20:30, а наш випуск завершено. До зустрічі!